Слава Україні! Отже, сьогодні ми в Варшаві, відбулась конференція донорів, яку організовувала Польща і Швеція, також за сприяння і підтримки Європейського Союзу, Європейської комісії, Європейської Ради, були також Шарль Мішель, президент Європейської Ради, і Урсула фон дер Ляєн, президентка Європейської комісії. Надзвичайно плідний день, ми багато попрацювали, мали багато міжнародних зустрічей, фактично зустрілись з прем'єркою Ісландії, з прем'єркою Швеції. Дуже плідна розмова і зустріч з прем'єром Польщі. Польща надзвичайно активно і потужно підтримує Україну, починаючи з першого дня війни з Росією, широкомасштабної агресії з 24.02. Станом на сьогодні майже на 2 мільярди доларів Польщею надано підтримки в сфері оборони і в оборонній військовій сфері, майже на 0,7 мільярда надано іншої гуманітарної підтримки в усіх сферах, починаючи від пожежних машин, закінчуючи ліками, їжею, іншими гуманітарними вантажами на десятки тисяч тонн. Крім цього, Польща прийняла мільйони біженців з України, людей, які потребували прихистку, переважно з півдня, сходу, деяких центральних областей України. Ми сьогодні, до речі, відвідали один з таких центрів, поспілкувалися з нашими українськими жінками, дітьми, як їх приймають, як їм тут йдеться, як ми і завжди озвучуємо більшість, 99%, а в тому випадку, де ми сьогодні були, 100% всіх наших людей бажають повернутися чим скоріше додому. Звичайно ж, всі очікують завершення бойових дій на тих територіях, де вони мешкають, і хочуть повернутися додому. Але повернусь до результатів сьогоднішнього візиту. Фактично, конференція донорів, було озвучено підсумок сьогоднішньої роботи, це зібрано 6,5 мільярдів доларів, еквівалент від наших партнерів, від міжнародних фінансових організацій, від країн, від Європейського Союзу, на підтримку і допомогу Україні, а також на підтримку тих людей, біженців, які цього потребують. Крім цього, сьогодні був підписаний лист про наміри між нами, між Україною і Польщею. Ми з прем'єром паном Моровецьким підписали такий документ про підтримку Україні в сфері безпеки і оборони. Надзвичайно важливий документ, не можу розголошувати його зміст, але один з вагомих кроків в наданні Україні спеціальних технологій і спеціальної підтримки в сфері безпеки і оборони. Окрім цього, провели надзвичайно плідну розмову з президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн щодо фінансової підтримки України, а також щодо нашого руху до кандидатства і до майбутнього членства в Європейському Союзі. Стосовно надання підтримки, Європейський Союз і Європейська комісія була одною з перших інституцій, яка миттєво відреагувала, надала макрофінансову допомогу Україні. Зараз ми говоримо про надання другого траншу, буквально вже в травні, і, можливо, відкриття нового траншу і підтримки України ще в червні. Окрім цього, пані Урсула разом з прем'єром Польщі паном Матеушем Моравецьким також проводили конференцію донорів, на якій було зібрано для України ще один, буквально відбулося 4 тижні тому, 1,8 мільярда євро, які також будуть передані Україні. Ми також сьогодні обговорювали деталі цієї передачі. Важливі речі, які сьогодні були презентовані нашим партнерам на конференції донорів. Сьогодні президент України оголосив про створення рекавері фонду United24, тобто це фонд, який такий парасольковий проєкт, який об'єднує всіх наших донорів, всіх наших партнерів, які будуть фінансувати відновлення України і короткострокове зараз в цій перспективі, коли ми потребуємо грошей нагально, і довгострокове в плані відновлення нашої держави вже після російської агресії. Важливо, що також з фондом відновлення ми презентували концепцію і основні засади плану відновлення України. Основними концепціями є два параметри. Перший параметр – регіональний, країни, регіони, міста-побратими, наприклад, беруть відповідальність за відновлення тих або інших областей, громад, міст в Україні. Уряд формує параметри
за якими мають відновлюватись, щоб всі параметри були однаковими. І, відповідно, наші партнери спільно з місцевим самоврядуванням, спільно з урядом України, спільно з громадами відновлюють за відповідними параметрами всю територію України, яка постраждала і яка потребує такого відновлення. Всі ці речі сьогодні були запрезентовані партнерам як ключові принципи. Крім цього, був презентований фонд відновлення України, створений за ініціативи президента України Володимира Зеленського. Ми також обговорили використання адміністративного рахунку МВФ для донорських вкладень, в тому числі через інструменти МВФ. Ми також проговорили про інші інструменти, зокрема трастовий рахунок Світового банку, який також вже наповнюється і куди донори також дають гроші. Відповідно, всі ці інструменти сьогодні вже працюють. Крім цього, було обговорено цілий ряд питань з прем'єрами інших країн, а було близько 10 прем'єр-міністрів були присутні сьогодні особисто на цій конференції донорів. Близько ще декількох десятків очільників урядів і представників урядів інших країн-партнерів були онлайн, тобто була можливість сьогодні коротко обговорити і інші деталі нашої співпраці з нашими партнерами під час цієї конференції донорів. Почнемо з того, що збитки пораховані. Міністерство економіки дало суму. Ми розуміємо, що вона може змінюватись, тому що не всі території ми зараз контролюємо. Ми ще не до кінця бачимо, які руйнації на тих територіях, які є окупованими. Ми не розуміємо, якими будуть руйнації там, де зараз ідуть бойові дії, але попередньо це 600 мільярдів, близько 600 мільярдів доларів збитків, які є на сьогодні. Це і інфраструктура, це і житло, це і втрати бізнесу, втрати потужностей промислових підприємств. Тобто все це на сьогодні складає ось таку велику суму. Звичайно, ми сьогодні обговорювали з нашими партнерами джерела. Тобто частково це будуть фінансувати наші партнери, частково це буде фінансувати, звичайно ж, наш бюджет, що ми зараз і робимо, виділяючи кошти з резервного фонду на відновлення, наприклад, Київщини, Сумської області, Чернігівської області. Але основним джерелом, безумовно, мають стати гроші агресора. На сьогоднішній день близько 300 мільярдів заморожених активів Російської Федерації, які належать державі. І загалом, якщо брати ще й заморожені активи російських олігархів, це сума близько 500 мільярдів доларів заморожених активів. Фактично, ми ведемо перемовини з нашими партнерами про і це ініціатива деяких партнерів. Наприклад, Канада вийшла з такою ініціативою і, очевидно, буде першою з країн, яка прийме національне законодавство про конфіскацію заморожених активів з передачею їх Україні як стороні, яка постраждала від військової агресії зі сторони Росії. Сполучені Штати також зараз в процесі, Конгрес уже розглянув відповідні закони. Очікуємо розгляду в Сенаті і підписання президенту. Ми також почали цю розмову з нашими європейськими партнерами, тому сподіваємося, що це буде дуже важливий елемент майбутньої безпеки світу, тому що агресор, теперішній агресор має заплатити за свою агресію, а майбутньому потенційний агресор має розуміти, що його агресія буде оплачена з його кишені. І за кожне втрачене життя, і за кожен квадратний метр зруйнованого житла або зруйнованих економічних інфраструктурних потужностей. Тому оці речі також сьогодні обговорювались, і це дуже важливі моменти для того, щоб ми були скоординовані разом з нашими партнерами. Крім цього, ми сьогодні також обговорили санкції для того, щоб послабити російський бюджет, ембарго на газ, ембарго на нафту. Всі ці речі також і інші санкції для того, щоб посилити тиск на Росію, що наблизить нашу перемогу, також сьогодні були предметом наших розмов з учасниками конференції. Дякую за це питання. Важливий момент. Війна в Україні, і ми бачимо це всі, вона має декілька напрямків, декілька вимірів. По-перше, це знищення української нації російськими військами, Росією, оскільки кількість жертв цивільного населення в десятки разів більше, ніж кількість жертв серед військових. Тобто це однозначно ознака знищення цивільного населення, цивільної інфраструктури, звірячі злочини військові, які межують між геноцидом і злочинами проти людяності. Всі ці речі, вони відбуваються не просто так. Тут відкривається ще один вимір, який йде в контексті енергетичної кризи, яка відбувалась в Європі протягом
цієї зими, цього опалювального сезону, ми бачили, як Росія давила на ціни, давила на поставки газу і нафти для європейських країн, Європейського Союзу. Далі кібернетичні атаки, далі фактично дезінформаційні гібридні впливи. Наступна криза, яку Російська Федерація провокувала шляхом ось цих злочинів проти людяності в Україні, це вони, очевидно, сподівались зробити міграційну кризу, міграційну хвилю, цунамі українських біженців до Європейського Союзу. Їм це не вдалося. Зараз вони роблять наступну кризу, блокуючи вперше в історії, країна блокує порти іншої країни для того, щоб неможливо було вивезти їжу для Європи, для Африки, для Азії. 90 мільйонів тонн зерна нашого врожаю заблоковані. Більше того, вони бомблять ракетами наші склади з зерном. 6 найбільших складів з зерном розбито ракетами. На окупованих територіях окупант розграбовує наших фермерів і інші склади, вивозячи це все в свою країну. А країни Європи, Африки, Азії, які очікували цього врожаю, не отримують нічого. І сьогодні це також обговорювалося на рівні ООН. Ми ведемо ці перемовини і на рівні всіх наших партнерів. Росія провокує харчову кризу в світі. А якщо ми не вирішимо спільно з світовою громадськістю цього питання, то, в принципі, зібраний врожай цього року не буде де складувати, і це наступна проблема, тому що харчова криза в світі може тривати уже довгі періоди. Тому ми закликаємо світове співтовариство, міжнародні організації знайти важелі впливу на Росію, утворити відповідні коридори, гуманітарні коридори для постачання зерна, постачання продуктів харчування для тих країн, які їх гостро очікують, які їх гостро потребують. Тому, підсумовуючи, війна Росії – це війна проти України в одному вимірі, але це також війна проти демократичних цінностей, проти демократичного цивілізованого світу, і всі ці речі вони підтверджуються тими коментарями, які я тільки що дав. За даними партнерських спецслужб, Росія має такі наміри 9 травня оголосити повноцінну війну. Тобто такі розмови, ми розуміємо, що є, такі можливості обговорюються в вищому політичному керівництві. За даними, ще раз повторю, партнерських спецслужб, чи відбудеться це, будемо бачити. Але якщо це відбудеться, це буде ще раз підтвердженням того, що Росія оголосила війну цивілізованому демократичному світу, демократичним цінностям. Україна буде відстоювати свою свободу, свою територію, свій суверенітет, життя наших сімей і нашу землю. В будь-якому випадку ми будемо боротися до повної перемоги над окупантом і агресором. Маємо повну підтримку від наших партнерів, тому маємо надію і маємо абсолютно таке бажання перемогти, і я переконаний, що це відбудеться. Це не далеко не остання донорська конференція, ми сьогодні про це з партнерами також говорили, тому, звичайно, подібних заходів буде, напевно, ще не один. Ми дуже щільно працюємо зі всіма нашими партнерами, з країнами, з міжнародними фінансовими організаціями. Україна потребує порядка між 4 і 5 мільярдів доларів щомісячно для закриття бюджетного дефіциту під час війни, тому що виникають непередбачувані гуманітарні, соціальні зобов'язання нашої держави, виникають потреби, величезні потреби на розмінування територій, більше 300 тисяч квадратних кілометрів території України є забрудненими мінами або снарядами, які не розірвались. Тобто всі ці речі, вони, звичайно, швартують. Ми маємо партнерську підтримку від Сполучених Штатів, маємо партнерську підтримку від Європейського Союзу, від Польщі. Ми за це вдячні, але ми ведемо постійну роботу з нашими партнерами для того, щоб забезпечити повне фінансування бюджетного дефіциту, не друкувати грошей, забезпечити макроекономічну стабільність нашої держави і виконувати всі зобов'язання, бюджетні зобов'язання перед тими людьми, перед якими ми маємо їх виконувати як уряд, як держава. Стосовно Маріуполя, дійсно ситуація трагічна, я сьогодні вже це казав. Як казав один з українських мерів, якщо десь пекло на землі є, то воно сьогодні в Маріуполі, там дійсно на Азовсталі критична ситуація. Російські війська бомблять Азовсталь і намагаються атакувати без перестанку.
І вчора, і сьогодні вночі були спроби росіян заходити на територію. Наші військові героїчно відбувають ці їхні спроби. Спротив іде дійсно до останнього патрона, до останніх сил. На жаль, там залишається велика кількість поранених, там залишаються цивільні. На жаль, 2 доби тому були вбиті 3 жінки, 3 молодих безневинних жінки росіянами там на території Азовсталі. Ми дуже щільно працюємо з ООН для того, щоб ООН допомогло організувати 2-й коридор для евакуації цивільних жінок і дітей, які знаходяться там на території цього підприємства. Без перестанку буквально президент України спілкувався з генеральним секретарем ООН. У мене постійно кожного дня йде спілкування з заступником генсекретаря ООН. Сьогодні ми з ним також перетинались на конференції. 1-й гуманітарний коридор відбувся успішно. 156 людей цивільних вдалося вивезти з Азовсталі. Там лишається ще близько 200. Ми також працюємо над тим, без зупинки, щоб їх звідти забрати. Крім цього, звичайно ж, ми ведемо невпинну роботу, неустанну роботу щодо вирішення питання, як врятувати життя наших військових, повернути їх назад в Україну, всіх тих, хто є сьогодні на Азовсталі. Там дійсно важка ситуація, багато з них є пораненими, але вони в будь-якому випадку дійсно героїчно тримають оборону до останнього патрону, до останніх сил. Тому, звичайно ж, на сьогоднішній день весь світ на нашій стороні з моральною підтримкою, але дуже важливо врятувати цих людей. Ми працюємо над цим, і президент, і, в принципі, вся Україна, ми всі над цим працюємо. Дякую за це питання. Сьогодні, дійсно, в нас з початком цієї війни змінились, кардинально покращились наші стосунки. Польща – це братній народ. Війна продемонструвала, хто брат, хто друг, хто ворог. І ми глибоко вдячні Польщі, президенту Польщі, прем'єр-міністру Матеушу Моравецькому, моєму другу, за таку щоденну підтримку. Ми дійсно щодня на телефоні, по декілька разів в день часом, в усіх сферах, в усіх можливих напрямках, де ви можете придумати, від гуманітарного напрямку до оборонно-військового, Польща надає безпрецедентну підтримку Україні. Ми сьогодні, я вже повторю, відвідували наших жінок, біженців, яких дуже тепло приймає польський народ в сім'ях. Спеціально під це переобладнують офіси для того, щоб наші люди могли там розташуватись. Створюють спеціальні програми для дітей, створюють спеціальні робочі місця, проводять спеціальні заняття і по мові, і по обміну культурному. Я переконаний, що ця теплота, вона збережеться на десятки і сотні років між нашими людьми, між нашими сім'ями, між нашими народами. Тому ми глибоко вдячні, ми цінуємо таку оборонно-безпекову співпрацю. Я повторю, Польща фактично на 2-му місці після Сполучених Штатів по підтримці України в оборонно-безпековій сфері. І ми це розуміємо, глибоко цінуємо. Не можу розкривати всіх деталей, але це надзвичайно потужна підтримка. Тому дякуємо уряду польському, керівництву і головне польському народу, Республіці Польща. Дякую. Я переконаний, що наші стосунки сьогодні на новому етапі їхнього розвитку. Дякую.